Заперечую. Заперечую, коли кажуть, що для того, щоб приготувати шашлик, необхідна жінка. Скажу так. У мене було дві чарівні жінки. Два шлюби були. Оба успішно. Після них я виніс вміння готувати шашлик, бути незалежним, розпалювати дрова, не зважати на думку інших і готувати шашлик необхідно вміти самому. Так от, для того, щоб приготувати шашлик, необхідно, дивіться, що уважно. Те, що називають кацапи півом, по-нашому це пиво, зіберт. М'ясо по-українськи, українською м'ясо. М'ясо бажано хороше. Сіль, спички, шампури. Водичка бажано, щоб була чиста, не прешикість там. Перед тим бажано помити ручки хозяйственним милом або господарчим у теплій водички. Все решта приготовлюється дуже просто, дуже швидко. Ми замочуємо, нарізаємо м'ясце. Я вам прям як Макаревич, мать його. Намочуємо його у півові. Це щось м'ясо не виходить. Ніж треба було натопити, оце я забув сказати. Треба було ніж натопити. А потім додаємо туди всяку наволоч, ту, що продають в магазині. А де я його дів? Не знаю. Ну, в общем, там воно називається до шашлику. І бажано на травках. Коли до травках воно, воно тоді смачне, ловке таке. Не на хімічних засобах. Це теж жариться ловко. Місця трошечки заливаємо півом. Пити його потім не бажано. Воно, взагалі, пиво пити не бажано. Треш рідкий. Так от. Поливаємо його. Киця, хочеш пива? Киця втекла в переляку. Так от, оце все заливається півом, бачите, як воно цікаво виходить. А після цього, зараз сюди добавлю шашличну добавочку, воно настоїться. А потім нанижимо на чистенький що воно це таке, шампурочки. Ну все, досить. Остальне я буду їсти, жарити сам. Всім пока.